Сьома ранку в Україні. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. У Мінську домовилися про перемир'я на Донбасі з опівночі 21 липня. Також звірили списки для обміну полоненими. Зокрема, підтверджене місце перебування 69 українських бранців та 208 росіян, ув'язнених в Україні. Наразі обговорюють звільнення заручників у форматі «всіх на всіх» у найстисліші терміни. Російський суд продовжив арешт усім 24 українським військовополоненим морякам. Засідання відбулося в Лефортовському суді Москви. Термін утримання під вартою для українців продовжили до кінця жовтня. Нагадаю, досудове розслідування справи щодо моряків уже завершили. Їх звинувачують у нібито незаконному перетині російського кордону. Тепер сторони ознайомлюються з матеріалами слухання. Відбувається в закритому режимі. Родичі загиблих на борту MH17 закликають Кремль до співпраці зі слідством та визнати відповідальність за трагедію. Звернення підписали 10 сімей загиблих. Однак у Кремлі цей заклик відмовилися коментувати. Напередодні минуло 5 років від дня катастрофи малайзійського літака Boeing 777. Лайнер, який летів із Амстердама в Куала-Лумпур, збили на територію України з російського комплексу «Бук». Загинуло 298 людей. Міжнародне слідство встановило до злочину причетні троє росіян та один українець, що воював на боці озброєних бандформувань. Також стало відомо про появу нових свідків у справі. Судовий процес планують розпочати в Нідерландах у березні наступного року. Британія виділяє 100 тисяч фунтів на слухання у справі MH17. Голова МЗС країни Джеремі Ган заявив, що уряд надасть гроші на формування спеціального суду в Гаазі, який винесе вирок винуватцям у катастрофі малайзійського Боїнга на Донбасі. Він також висловив співчуття рідним і близьким усіх загиблих у цій трощі та заявив, що Британія підтримує заклик Австралії та Нідерландів до російського уряду взяти на себе державну відповідальність за збиття пасажирського лайнера. Додому з фронту повернулися бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Армійці служили на Донеччині 7 місяців. У військовому селищі Черкаське, що на Дніпропетровщині, на своїх захисників уже зачекалися рідні. Як зустрічали воїнів, розповість Олена Мандалюк. 2,5 тисячі бійців вишикувалися на військовому плацу. Хлопці повернулися на ротацію із ООС. Слава Україні! На шикування поперед бійців їхні чотирилапі побратими. Військові кажуть, собак привезли із собою з передової. Деякі з них уже пройшли 3 ротації. Ось цього пса з військові підібрали у Воновасі. Пересвідчилися, на пунктах пропуску він надійний охоронець. Просто він умний пес. І він з нами вже другий рік там. Військові 7 місяців несли службу на Донеччині, втратили 7 своїх побратимів, майже півсотні були поранені в бою. В основному 152, 122 міномети. Він не більш агресивний, він більш хитрішим став. Завдання виконали ми успішно, на деяких напрямках просунулися вперед, закріпили той успіх, який нам передала попередня бригада. І думаємо, що наші наступники продовжують нашу роботу. Аріна з донькою Софією виглядає чоловіка. Дівчина розповідає, за 7 місяців очікування розмовляли з коханом украй рідко. Раділи лише звісткам, що живий, здоровий. Станіслав Чабан, контрактник у 93-й бригаді, служить уже 4-й рік. Вона знає, що папа воєнний, вона навіть мечтає теж бути воєнною. На самом деле, да, дочь? Таким будеш, коли виростеш? Ким будеш роботати? Папа, я не хочу. Я не хочу. Тому готуємо дочку. Бійці, які повернулися на ротацію, проведуть зі своїми родинами півроку, а потім знову на фронт. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Нечуваний скандал сколихнув Кропивницький. Патрульні зупинили водія, колишнього працівника міліції, і після сутички з копами чоловік помер. Подробиці цієї історії у матеріалі моїх колег. 51-річного водія ВАЗа патрульні зупинили на околиці Кропивницького приблизно пів на 11-ту вечора. Машина їхала без увімкнених фар. Патрульні запідозрили, водій на підпитку. До того ж, без документів. Проте за кілька хвилин рідні водія таки привезли документи. Між ними та поліцейськими зав'язалася сутичка.
Начали мене просто так от братя штовхувати. Я кажу, дайте мені підійти до папи. Вони, ні, в'яжи, держи його, в'яжи, держи. Хоча папа просто отак от стояв, він нічого просто не робив. І почали просто ізбивати. Взяли дубинками, перцовим балоном дуть. Очевидці розповідають, дісталося всім, навіть випадковим перехожим. Я знімала на телефон, ко мені підійшов просто по сравнению со мною двухметровий дядька, отакой, заламав мене, витягнув телефон і кинув на прогибся всі дурі на асфальт. І ушов. Затриманий водій виявився майором міліції у відставці – Олександр Собченко. Коли на нього одягли кайданки, чоловікові стало зле. І за кілька хвилин він помер. Переїхали ще один патруль. Вони почали надавати першу медичну допомогу, вже було пізно, тому що вже видно було, що сині губи були. Очевидцями інциденту стали десятки місцевих мешканців. Кинулись його приводити в чувство. Я виніс бутилку води, він рвотний, його повернули на бок. Серце ще билось, дихало, він приїхала скора, я бачив на апараті, як б'ється серце, потім воно зупинилось. Вони відійшли і дітям відстегнули наручники, щоб вони попрощались з папою. У поліції запевняють, правоохоронці діяли в межах закону. Водій порушив правила дорожнього руху, був нетверезий, без документів і чинив опір. Встановити причину смерті допоможе низка експертиз. Під час того, як приїхали вже на місце події його родичі, водій явно і активно почав себе поводити агресивно. На неодноразові попередження патрульних поліцейських про застосування мір фізичного впливу або спецзасобів не реагував. Внаслідок чого сталася сутичка, за підтримки родичів були нанесені тілесні ушкодження трьом патрульним. Патрульні поліцейські були змушені застосувати міри фізичного впливу. Наразі в поліції відкрили кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень. Чотирьох правоохоронців допитали і відпустили. Хід розслідування смерті водія наразі під контроль взяла й прокуратура. Олена Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Мир на Донбасі, відновлення економіки та відродження промисловості – такі теми непокоюють українців, що живуть у прифронтових містах на Донбасі. Напередодні там побував співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко і розповів, за що у Новій Раді боротиметься його політсила. Ми попали сюди в феврале 2015 року, тільки закінчилися обстріли, і люди жили в підвалах, дома були розрушені, не було ні газу, ні води, ні світла. І прийшлося відновлювати, в частності, ось цей мікрорайон був практично повністю розрушений, не було ніяких комунікацій. І ми підключили сюди всі підприємства. Питання сьогодні у них один – це підтримка переселенців, які потеряли дома, підтримка людей, які не можуть прожити на цю пенсію. От вони говорять прямо, що стрільба йде практично кожен день. Нет никаких перемирий, нет никаких остановки стрельбы. Вот как практически каждый день слышат звуки и практически каждый день подвергаются обстрелу. И дети, и взрослые, и мирные жители. Поэтому остановка войны, вот для них это сегодня это вопрос номер один. Чем ближе к линии фронта, тем острее люди ставят этот вопрос, потому что они каждый день подвергаются опасности. И они вот нашу программу, прямые переговоры, отвод войск, завершення війни путем переговорів. Вони повністю підтримують. Понад 200 людей стали жертвами повені у Південній Азії. До підтоплень призвели мусонні дощі, які зазвичай вирують у регіоні цієї пори. Під ударом опинилися Індія, Пакистан, Непал, Бангладеш та частина Китаю. У найбільш постраждалих регіонах ситуація ускладнюється перебоями з постачанням продовольства. Свої домівки змушені були покинути сотні тисяч людей. Конвеєр з виробництва фальшивих люксових авто викрили в Бразилії. Підпільний завод працював у місті Ітажаї. Правоохоронці знайшли 8 готових моделей «Феррарі» та «Ламборгіні». Підроблені спорткари продавали за ціною, що становить лише 8% від вартості справжнього авто. І на цьому у мене все. Побачимося о 8:00.